Хочу представитись, мене звати Юлія Мельник-Пашковська, я кампейнерка міжнародної організації 350.org в регіоні Східна Європа, Кавказ та Центральна Азія. Сьогодні ми з вами зібралися, щоб дізнатися, що таке зелений курс саме для України, що таке зелений курс на місцевому рівні для України. Багато хто зараз про це говорить, і ми розберемося, що це за документ, що це за напрямок руху для нашої країни і для наших громад. В нас сьогодні є дві прекрасні спікерки. Це Світлана Романко, керуюча директорка міжнародної організації 350.org в регіоні Східна Європа та Кавказ, Центральна Азія, а також Наталія Андрусевич, голова правління ресурсно-аналітичного центру «Суспільство і довкілля». І я без якихось ще зайвих вступів надаю слово пані Наталії. Запрошую вас до слова. Дякую, Юлю. Доброго дня, шановні колеги. Дуже приємно, що наш вебінар зібрав таку кількість зацікавлених осіб. І справді, як казала Юля, ця тема стає все більш популярна в Україні, не тільки в Європейському Союзі. І сьогодні ми спробуємо не тільки поговорити про те, що таке європейський зелений курс, що це за політика Європейського Союзу, з чого вона складається, але також спробуємо трошки спуститися, ну так, грубо кажучи, на землю, так, до наших громадян і подумати, а що ж воно дає справді нам, громадянам, містам, що це дає на місцевому рівні, як ми це можемо ефективно використовувати, тому що справді без розуміння того, що такі глобальні політики дають кожному конкретному громадянину, ми не зможемо рухатися, не зможемо це підтримувати, відстоювати, впроваджувати в Україні. Тому згодом Світлана скаже, що ми хочемо сьогодні також презентувати посібник, який ми спільно готували, який стосується, власне, озеленення наших міст в контексті нових тенденцій європейського зеленого курсу, але також хочемо почати і таких більш спочатку загальних речей розказати про європейський зелений курс. Я зараз спробую поділитися презентацією. Скажіть, будь ласка, Юлю, чи видно? Ні, не видно. А, давай, зараз, секундочку, вибач. Надам зараз можливість. Так, тепер, мабуть, буде. Добре, колеги, тоді наш, зараз, секундочку. Також хотіла сказати, дивіться, кому заважає дивитися презентацію, панелька справа, там можна натиснути на рисочку, на таке нижнє підкреслення, і воно заховає, і ви зможете бачити повністю екран. Отже, на яких питаннях я хотіла б сьогодні зупинитися? По-перше, трошки сказати, що таке європейський зелений курс. Далі, щодо актуальності європейського зеленого курсу для України і зв'язок з іншими процесами, які в нас відбуваються, зупинитися на основних компонентах європейського зеленого курсу, чому він важливий для місцевого рівня і яка може бути роль міст у просуванні зелених ідей та в зеленому переході. Відразу скажу, що буде досить загально, тому що насправді для того, щоб дуже конкретно і детально розказати про
про все, що стосується європейського зеленого курсу, треба дуже багато, але тим не менше є публікації, є аналітичний документ, який наш центр готував спільно з колегами. Я можу потім в бесіді поділитися лінками, і ви зможете також детальніше ознайомитися з цими питаннями. Отже, що таке європейський зелений курс? Хочу відразу звернути вашу увагу, що термінологія в даному контексті теж є важлива, тому що якось так від початку пішло, що в нас в Україні European Green Deal, так, те, що ми знаємо англійською мовою, перекладали як угода, і тому це вводило якось трохи в оману людей про те, що ми можемо приєднатися до угоди, стати частиною угоди, підписати угоду по Green Deal з Європейським Союзом. Насправді ми його пропонуємо перекладати як Європейський зелений курс, бо це ближче і за змістом, що ця політика нова означає, і за самим значенням, тому що навіть Європейський Союз, пропонуючи такий термін, він проводив собі аналогію з новим курсом Рузвельта, таким на оновлення, на відновлення. В даному випадку в нас йдеться про зелене відновлення. Отже, Європейський зелений курс – це програма дій Європейської комісії. Він був започаткований наприкінці 2019 року в зв'язку з тим, що в Європейському Союзі відбулися зміни, був оновлений склад Європейської комісії, і кожен новий склад Європейської комісії, його керівник, вони обирають собі ті напрямки, ті питання, над якими вони будуть працювати впродовж своєї каденції. Тобто, хоча цей Європейський зелений курс, ми говоримо, що він до 2050 року, так закладається завдання, тим не менше, ми можемо бути точно впевнені, що до 2024 року він точно буде впроваджуватися даним складом Європейської комісії. Отже, я вже, як я сказала, він бере свій початок з грудня 2019 року, оскільки 11 грудня було прийнято комюніке «Європейський зелений курс» і дорожня карта до нього. Комюніке, власне, закладало такі основні принципи, в яких напрямках буде рухатися політика, які елементи буде включати, які основні принципи, а дорожня карта – це вже такий більш конкретний документ, і він стосується, там є по кожному напрямку перелік тих дій, чи розробка стратегії, чи оновлення законодавства, яке буде впроваджуватися Європейським Союзом, і конкретно визначений графік реалізації цих завдань, тобто переважно там ці документи, які мають бути прийняті, це 2020-2021 рік. А звичайно, що в зв'язку з пандемією відбулося таке трошки зміщення цих дедлайнів, деякі документи не були вчасно прийняті. Тим не менше, зараз Європейський Союз намагається це все надолужити, і хто слідкує, то фактично кожного тижня з'являються якісь нові речі, або там проводяться консультації з громадськістю, або з'являються проекти нових документів, або вже і затверджуються нові стратегії. Тому будемо про це згодом говорити, це такий досить динамічний інструмент. В основі цього зеленого курсу, Європейського зеленого курсу, лежить одна дуже класна, крута ідея, це перехід до кліматично-нейтральної Європи до 2050 року. І, в принципі, всі будь-які завдання, будь-які стратегії, які будуть прийматися, будь-яке законодавство, яке буде змінюватись, воно повинно бути спрямовано, власне, на цю глобальну мету, яку ставить перед собою Європейський Союз. Насправді, звідки взялася ця ідея, власне, зеленого курсу? Чому зеленого? Чому не просто там економічне зростання, боротьба за ресурс і так далі? Насправді, і, власне, чому цього нема в Україні, тільки воно в нас починається? Тому що в Європейському Союзі питання довкілля, питання клімату, вони є важливими для громадян Європейського Союзу. І, власне, від них створюється
цей запит від європейських політиків працювати в цьому напрямку. Ви бачите зліва цитату Урсули фон дер Ляєн, чому, власне, вони працюють над питаннями зміни клімату. І за останніми опитуваннями Євробарометру 2019 року щодо ставлення громадян ЄС до довкілля, 93% громадян Європейського Союзу вважають зміну клімату серйозною проблемою, 49% вважають, що саме Європейський Союз є відповідальним за дії для боротьби зі зміною клімату. І, власне, це відповідь європейських політиків на цей запит. Ну, і ми бачимо також результати і виборів до Європейського парламенту, так, скільки представників зелених сил туди увійшло, і які першочергові питання, над якими вони збираються, Європейський парламент збирається працювати. Тобто тут нам треба однозначно наздоганяти для того, щоб в Україні теж був запит на роботу політиків з такими питаннями. Як я вже казала, європейський зелений курс – це динамічний компонент. Ми не можемо сприймати, що от було прийнято комуніке, дорожня карта, оце є ті документи, на яких там впродовж там 5 років чи скільки буде все базуватися. Насправді, з одного боку, європейський зелений курс вже базується на тих документах, які були розроблені раніше. Тобто, однозначно, Європейський Союз має політику у всіх цих сферах, які входять зараз до європейського зеленого курсу, і він надалі буде базуватися і на тій кліматичній політиці, і на законодавстві по відходах, і по промисловому забрудненню, і так далі. Тим не менше, він, відповідно до нових цілей і завдань, він буде змінюватися впродовж свого часу. Тобто постійно будуть зараз де розвиток цього, наповнення змістом цього курсу, приймаються нові стратегії, нове законодавство. Трошки зараз, коли буду говорити про елементи європейського зеленого курсу, скажу, в якому напрямку буде розвиватися той чи інший елемент. Тому якщо хтось хоче бути постійно в курсі, що ж нового за європейським зеленим курсом, треба постійно слідкувати, тому що там навіть місяць не подивишся, і вже дуже багато нових змін, і насправді треба постійно слідкувати, щоб бути в ногу з тими нововведеннями і могти їх також в нас застосовувати. Зрозуміло, що європейський зелений курс, це є, він актуальний і не тільки для Європейського Союзу, для них він обов'язковий, а для нас це вже питання до нас, так, що для нас цей європейський зелений курс. Тобто він десь може бути для нас якимсь орієнтиром, для того, щоб ми синхронізували свою політику, своє законодавство з цим курсом. З іншого боку, він може бути також для нас і певним інструментом, який ми можемо використовувати, і це вже багато залежить від нашої влади, від нашого уряду, яка буде політика України з цього питання. Наразі хочу сказати, що, мабуть, ви пам'ятаєте ці всі заяви ще спочатку січня від віце-прем'єра з євроінтеграції Кулеба тоді був, про те, що Україна готова долучатися до європейського зеленого курсу, ставати частиною. І насправді цей процес відбувається, він досить повільний, тому що це там різні дипломатичні речі, міжнародна співпраця. Наразі уряд підготував такий позиційний документ і надіслав європейській стороні, в якому окреслено, в яких напрямках Україна хоче бути залучена до європейського зеленого курсу, які пріоритети України з тих чи інших питань. І, власне, основне завдання зараз України – домогтися того, щоб була розроблена спеціальна дорожня карта участі України в європейському зеленому курсі. Ми дуже сподіваємося, що на засіданні Ради Асоціації, яка буде в грудні 2020 року, буде прийнято таке рішення і розпочнеться, власне, розробка такої дорожньої карти для того, щоб Україна була частиною цього процесу, тому що, якщо ми дивимося на глобальну ціль, яка стоїть в рамках Європейського зеленого курсу, це кліматично нейтральна Європа,
І тобто це стосується не тільки країн Європейського Союзу, тому однозначно ми повинні бути частиною цих процесів. Як я вже казала, Європейський зелений курс, він базується вже на тих речах, які відбуваються зараз в Європейському Союзі, і також може базуватися на тих речах, які ми маємо в Україні, на тих процесах, які відбуваються. Сам документ робить відсилку до виконання порядку денного ООН до 2030 року та цілей сталого розвитку. Питання актуальні і для України. Однозначно є зв'язок між Європейським зеленим курсом і виконання нами угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Дуже багато компонентів, які є в нас в угоді, вони є і в Європейському зеленому курсі, і зараз будуть нововведення. Тому дуже важливо відбувається теж процес оновлення угоди про асоціацію. Мабуть, всі чули про цей процес, можливо, більше в контексті бізнесу, торгівлі. Тим не менше, зараз йдуть переговори щодо оновлення кліматичного додатка до угоди про асоціацію і екологічного додатка, де міститься перелік 29 директив і регламентів. Тобто зараз дуже гарний час синхронізувати Україну з тими процесами, які відбуваються в Європейському Союзі, тобто включити найновіші редакції директив, включити ті директиви, які в свій час, коли ще відбувалися переговори між Україною і ЄС по угоді, вони ще не були прийняті чи з якихось причин не увійшли. Також це стосується кліматичного додатку особливо, бо під час переговорів ще тоді не було прийнято Паризької угоди, і однозначно всі ці речі можуть стати частиною угоди про асоціацію і тоді вже ефективно імплементуватися в Україні. Також однозначно є зв'язок з нашим національним порядком денним, якщо ми побачимо, про що, ну, принаймні говорять зараз наші уряди досі, так, то ми побачимо зв'язок, також говориться про зелені питання, зелений перехід, перехід України. Зв'язок Європейського зеленого курсу також є з міжнародними зобов'язаннями, якщо ми подивимося комюніке, ми там побачимо і Паризьку угоду, і особливий наголос робиться на конвенції про біологічне різноманіття. Ми є стороною цих обидвох угод, Україна є, тому для нас ці питання, ця робота може бути спільною з Європейським Союзом, є також дуже актуальна. Вже трошки зупинялася, але це насправді важливо для України, і ще раз наголошую, що зараз від нас залежить, чи станемо ми частиною цього, чи знову ці всі інструменти, які має Європейський Союз, ці новітні речі, вони десь пройдуть повз нас, і ми знову ними не скористаємося. Однозначно, долучення до Європейського зеленого курсу дасть нам можливість краще впроваджувати необхідні внутрішні реформи, які потрібні Україні. Це можливість синхронізуватися з останніми тенденціями, які є в Європейському Союзі, так, навіть та ж сама відмова від пластику чи інші речі. Ну і однозначно виконувати краще свої міжнародні зобов'язання. Йдеться і про угоду про асоціацію, де по деяких сферах у нас досить низький прогрес. Це йдеться і про Паризьку угоду, і про зобов'язання відповідно до договору про енергетичне співтовариство і конвенція про біологічне різноманіття, яку не так часто вже в нас згадують. Тому для України це однозначно важливо. Коли ми працювали над своїм аналітичним документом, це фактично такий був перший аналіз з українського боку, а що ж це за Європейський зелений курс, і що це для нас. Ми його розглядали насправді з точки зору, як зовнішній фактор, з точки зору якихось загроз чи викликів для України і можливостей для України. І насправді є одне і друге. І обов'язково треба дивитися, щоб ці загрози умовні, так, які виникають, ми успішно перетворювали на можливості. Тут йдеться і про те, як скористатися тими фінансовими інструментами, які пропонуються Європейським Союзом. Це як
покращити наше законодавство в дотичних сферах, які стосуються там довкілля, відходи, атмосферне повітря, охорона природи. Це і багато питань, які стосуються бізнесу і торгівлі з Європейським Союзом, тому що з одного боку є загрози від того, що Європейський Союз робить такі більш строгі свої вимоги до товарів і послуг, які надходять на його ринок. З іншого боку, якщо український бізнес вчасно на це зреагує, то він зможе зайняти ті ніші, які з'являться в Європейському Союзі, в зв'язку з тим, що там інші країни ще цього не зроблять і не зможуть їхні товари постачатися на ринок Європейського Союзу. Наступне, про що я хотіла сказати, це основні компоненти Європейського зеленого курсу. Їх є 9, бачите на екрані, це дуже, дуже багато різних сфер: клімат, енергетика, промислова стратегія, транспорт, сільське господарство, біорізноманіття, нульове забруднення, фінанси, Європейський Союз як глобальний лідер. Я спробую дуже, дуже коротко пройтися по кожному компоненту і потім, якщо будуть запитання, то з радістю відповім. Отже, клімат, протидія зміни клімату, адаптація до зміни клімату – це центральний і наскрізний компонент Європейського зеленого курсу. Насправді, коли потім ми будемо говорити про кожен наступний компонент, ми побачимо, що ця ідея кліматично-нейтральної Європи, вона є в кожному компоненті закладається, і завдання, які стоять там в сфері транспорту чи сільського господарства, вони абсолютно відповідають тим цілям, що стосується питань зміни клімату. Отже, передбачається скорочення викидів парникових газів, тобто ще більш амбітніша ціль 40% до 50-55% у 2030 році в порівнянні з 90-м роком. Тут питання не лише в високій амбітності, а й в інтегрованості в усі сектори. Те, що я казала, що кожен з компонентів Європейського зеленого курсу, він обов'язково має в собі інтегровані оці цілі по зміні, по протидії зміні клімату. Що планується? Планується новий регламент, європейський кліматичний закон. Зараз якраз щодо нього йдуть консультації з громадськістю, перегляд директиви щодо системи торгівлі викидами, різне секторальне законодавство, яке також буде включати питання зміни клімату, транспорт, землекористування, лісове господарство і так далі. Тут ще важливе питання запровадження механізму карбонового коригування імпорту. Мабуть, теж всі чули, бізнес зараз багато про це український говорить і стурбований, власне цим питанням. Наступний важливий компонент – це енергетика. Тут основне завдання – це декарбонізація енергетичної системи, яка зараз в Європейському Союзі відповідає за 75% викидів. Які робляться тут наголоси – це справедливий енергетичний перехід, це і особливий наголос на питання енергоефективності і особливо в секторі будівель, і розвиток інфраструктури. Основними інструментами тут є національні плани з енергетики та клімату до 2030 року. Знаємо, що Україна теж працює над таким планом, і це дуже добре, тому що можна синхронізувати ці процеси. Тут також пропонується ціла низка законодавчих змін, і вже теж починають прийматися потрошки стратегічні документи. Знаємо, нещодавно влітку була прийнята стратегія про інтеграцію енергосистеми і стратегія про води.
Не менш важливий компонент Європейського зеленого курсу – це промислова стратегія для циркулярної економіки. Тут, власне, наголос робиться на декарбонізації енергоінтенсивних секторів – це сталь, хімічні речовини, цемент і захист внутрішнього ринку Європейського Союзу від недобросовісної конкуренції ззовні. Мається на увазі ті країни, які в себе не встановлюють жорстких екологічних, кліматичних стандартів, щоб вони не потрапляли, ці товари і послуги не потрапляли на ринок Європейського Союзу. Передбачається також реформа і в сфері відходів, і екодизайн, і щодо промислового забруднення. Наразі теж прийнято три важливих вже документи. Це нова промислова стратегія Європейського Союзу, план дій циркулярної економіки, і нещодавно на початку вересня план дій з критичних сировинних матеріалів. Наступний компонент – стала мобільність. Це те все, що стосується екологізації транспортної сфери в Європейському Союзі. Там теж стоїть амбітне завдання скоротити викиди парникових газів від транспорту на 90%. І два таких основні речі, які будуть робитися, це переведення значної частини вантажів на залізничний і внутрішній водний транспорт, тому що вважається, що автомобільний транспорт він найбільш забруднює довкілля і має найбільше викидів. Також питання підвищення екологічності палива для всіх видів транспорту. Ну і наголос на смарт-мобільність обов'язково. І власне, екологізація всіх видів транспорту, тобто це і залізничний, і авіатранспорт, і автомобільний. Наступна сфера – це зелене сільське господарство з основним завданням забезпечення харчової безпеки. Нещодавно теж була прийнята нова стратегія від ферми до виделки, де, власне, закладаються основи такої забезпечення харчової безпеки. Це і зменшення використання пестицидів і добрив, зменшення застосування антибіотиків. Наголос робиться на розвиток органічного виробництва, на стале споживання і перехід до здорового харчування, також на скорочення відходів харчових продуктів. Наступна наша сфера – це біорізноманіття. Також нещодавно прийнята нова стратегія Європейського Союзу з біорізноманіття, яка також має дуже амбітні цілі. Це збільшення ПЗФ на суші до 30%, на морі до 30%. Наголос також робиться на питаннях лісів, лісовій політиці і також охороні морів і океанів. І також є контекст власне глобального характеру. Це робота в рамках конвенції про біологічне різноманіття, оскільки планується прийняття нової глобальної стратегії щодо охорони біологічного різноманіття. Нульове забруднення – це фактично все, що стосується скорочення забруднень різних. Це і вода, і повітря, і промислове забруднення, особлива увага до поводження з хімічними речовинами. І тут також плануються зміни до законодавства, планується прийняти хімічну стратегію сталості, план дій щодо нульового забруднення вод, повітря та ґрунту, також перегляд низки законодавства, наприклад, щодо промислового забруднення. Ще одна сфера – це фінанси. І робить наголос на
власне в двасматі, яка пов'язана з сталем, це процес схвалення регламенту. І останній лідер, власне, тут закладені такі, скажімо, політичні амбіції Європейського Союзу бути лідером, бути першим, очолювати певні процеси. Мається на увазі глобальне лідерство Європейського Союзу в питаннях зміни клімату, біорізноманіття, енергетичної політики. Впроваджується такий інструмент глобального лідерства, як дипломатія зеленого курсу. Також, що важливо для України, робиться наголос на питаннях сталого розвитку в торговельних угодах, що всі торговельні угоди обов'язково мають мати компонент сталого розвитку, підтримувати кліматично дружні закупівлі і так далі. Це дуже коротко про елементи Європейського зеленого курсу. Насправді, коли ми говоримо про такі глобальні речі, нам видається, що це десь далеко, це не біля нас, і це, мабуть, нас не стосується. Але насправді, коли ми почали розбиратися, Європейський зелений курс є важливим також і для місцевого рівня, і для міст. І більше про це буде потім розповідати Світлана, коли буде презентувати наш посівник. Я лише хочу сказати про те, що ми спробували виділити власне ті компоненти Європейського зеленого курсу, які є найближчі для міст, які мають для них дуже велике значення, і власне щодо яких міста можуть вже проводити свою діяльність, вже щось робити, синхронізувати свої політики і не чекати, як все буде відбуватися на двосторонньому рівні між Україною і Європейським Союзом. Отже, ці питання, це з таких кліматичних питань, однозначно, це адаптація до зміни клімату, це перехід на відновлювані джерела енергії, це енергоефективність, це стала мобільність в містах, стале харчування, біорізноманіття, нульове забруднення і відходи. Насправді, це багато дає містам, якщо вони будуть проводити свою політику, яка синхронізована з Європейським зеленим курсом, яка спрямована на те, щоб міста були більш зеленими, більш екологічними. Насправді, міста в результаті отримають і чистіше повітря, і чистішу енергію, і умови для сортування відходів, і скорочення утворення сміття. Це і розвиток зеленого бізнесу, і зелені інвестиції в екологічні товари і послуги. Це енергоефективні і оновлені будинки, школи, лікарні, інші комунальні будівлі. Це зелені зони в містах для відпочинку і збереження біорізноманіття. Це екологічно чистий і комфортний громадський транспорт. Це підтримка місцевих виробників і органічної продукції. Якщо ми дивимося на сам Європейський зелений курс, на те, що записано в комюніке, в якому напрямку вже розвивається зараз політика, то фактично багато речей закладено в самій політиці, які мають стосуватися міст, мають стосуватися місцевого рівня. Я просто наведу декілька таких прикладів, про інші ви зможете почитати в посібнику, яким чином це стосується міст і місцевого рівня. Отже, адаптація до зміни клімату. Це важливий компонент Європейського зеленого курсу, і в Європейському кліматичному законі, який планується, він буде відігравати важливу роль. Власне, держави-члени повинні будуть оновити свої політики з адаптації до зміни клімату і однозначно прописати там і завдання, і заходи для міст, і для
місцевого рівня. Передбачається також такий своєрідний інструмент для підвищення кліматичної свідомості мешканців європейських міст, так званий Європейський кліматичний пакт. Це такий інструмент співпраці між громадянами, між бізнесом, між місцевою владою для того, щоб просувати кліматичні ідеї, для того, щоб обмінюватися кращою практикою, для того, щоб працювати з громадянами, працювати з бізнесом над впровадженням певних зелених технологій і так далі. Як я вже говорила, важливим компонентом в контексті місцевого рівня може бути питання. Так звана хвиля оновлення. І, власне, для роботи над ініціативою щодо оновлення будівель буде відкрита платформа, куди буде входити і будівельний сектор, архітектори, інженери, місцеві органи влади, де, власне, будуть обговорюватися і кращі практики, і кращі рішення для підвищення енергоефективності будівель. Ще один компонент важливий для міст – це є стала мобільність. Тут ми говоримо про розвиток громадського транспорту, так, який має бути і зручний з одного боку, і екологічний з іншого боку. Також наголос робиться на розвитку зарядних станцій для електромобілів, тобто створення інфраструктури для того, щоб наші автомобілі були більш екологічними. Також великий компонент є в сфері біорізноманіття. Власне, один з акцентів Європейського зеленого курсу робиться на озеленення міських зон. Через такий інструмент, також знаємо, бо деякі міста вже це використовуються, розробка амбітних планів міського озеленення. І такі плани мають включати заходи щодо створення міських лісів, парків, садів, зелених дахів, живоплотів і так далі. І Європейська комісія планує створити платформу ЄС міського озеленення, яка буде працювати в тісній співпраці з Європейською угодою мерів. Тобто ми бачимо, що навіть в тих таких стратегічних документах, які стосуються Європейського зеленого курсу, елемент місцевих органів, ролі місцевих органів влади вже закладається від самого початку. Насправді, хотілося б сказати, що не слід чекати того, що буде відбуватися на національному рівні чи там двосторонньому міжнародному рівні. Містам не варто гаяти час, тому що насправді багато проблем мають міста і кліматичних, і екологічних, і щодо комфорту. І можна використовувати ці всі ініціативи, які є в Європейському Союзі, для того, щоб зробити свої міста зеленими, комфортними і придатними для нормального життя, здорового життя мешканців. Тобто це і можливість покращити якість життя громадян, і також стан довкілля в містах вже сьогодні. Ще одне, чому це важливо, думати про Європейський зелений курс в контексті місцевого рівня, це можливість говорити з містами Європейського Союзу однією мовою, мати синхронізовані політики, мати можливість обмінюватися практиками, і це дає такі можливості для партнерських стосунків, спільних проєктів між містами України і Європейського Союзу. Це можливість, дивлячись на Європейський зелений курс, це можливість сформувати зелений порядок денний на місцях, тобто місцевий зелений порядок денний. Зараз це дуже гарна нагода, можливо, Світлана теж про це трошки розкаже, тому що йдуть у нас місцеві вибори, так, і обираючи місцевих там лідерів, мерів, чи міську владу, чи обласну, ми можемо дивитися, які ж зелені питання вони пропонують. З іншого боку, для політиків це теж можливість просунути певні зелені питання і в цьому контексті стати ближчими для громадян і щось зробити для охорони довкілля. Власне,
громадяни, вони, хоча я там казала, що про клімат ми не дуже знаємо, так, але загалом питання довкілля, вони є близькі для громадян, звичайно, що це там не є потреба першого порядку, тим не менше, зараз все далі, все більше громадян, особливо молоді, вони думають над питаннями там здорового способу життя, над тим середовищем, в якому вони живуть, над тим, як зробити світ краще і так далі, і цим теж однозначно можна скористатися. Насправді в нашому посібнику, теж вже так забігаючи наперед, ми робили рекомендації, що можуть робити міста. Світлана наведе конкретні приклади, я ж скажу досить широко, в яких напрямках ми думали. Перш за все, це такі стратегічні чи політичні рішення і процеси, це те, що я казала, вплив на виборах, вихід з такими зеленими програмами, зеленими пропозиціями. Це включення зелених питань в стратегії розвитку міст, чи це прийняття окремих там секторальних стратегій для міст чи областей, те, що стосується, може стосуватися відходів, чи біорізноманіття, чи більш вузькозелених зон міст і так далі. Обов'язкове питання – це ефективні фінансові рішення, тому що, звичайно, що на такі перетворення потрібні фінанси, і тут вже питання, що можна деякі речі закладати в міські бюджети, на деякі речі можна шукати в рамках тих ж інструментів Європейського зеленого курсу, можна залучати інвестиції, і навіть для того іноді, щоб зробити якусь корисну і важливу річ для міста в контексті озеленення, комфорту життя, не потрібно дуже багато фінансів, тобто це можуть бути це підтримка якихось невеликих громадських ініціатив, чи в межах громадського бюджету, міст і так далі. Обов'язковим також в рекомендаціях у нас є партнерство зацікавлених сторін, тобто тут йдеться, що має бути співпраця і між органами влади, і громадськістю, і бізнесом, для того, щоб просувати зелені ідеї. І ще одна група рекомендацій – це такі вже інфраструктурні рішення, тобто це те, що можна робити вже зараз в плані там і оновлення будинків, утеплення будинків, там встановлення якихось індивідуальних теплових пунктів, це може бути охорона чи створення нових зелених зон в місті, це там зупинки адаптовані до зміни клімату і так далі. Це в мене все. Якщо будуть запитання, я з радістю дам відповідь. Наразі дякую за увагу. Дякую, пані Наталю, за дуже цікаву презентацію. Тепер ми знаємо більше, що таке зелений курс для Європи, так як європейці його сприймають. Також знаємо більше про те, які можливості він дає саме нам, українцям на місцях. І я запрошую до слова наступну спікерку. Світлану Романко, керуючу директорку міжнародної організації 350.org, яка розкаже саме про те, як зробити наші міста зеленішими і як зробити наші наступні вибори ще більш відповідальними. Доброго дня всім. Чи видно презентацію, тому що я ділюся екраном, так? Доброго дня всім. Я сьогодні дуже щаслива і натхненна, що ми маємо можливість поділитися з вами своїми напрацюваннями і розкажу сьогодні трошки більше про те, як ми прийшли до ідеї написання цього посібника для міст, громад і громадян. І який називається «8 ідей для зелених міст України». Чому саме зараз він нам потрібен? І хочу одразу сказати, що бачила багато таких запитань, вже надходили нам, подібних під час реєстрації, що чи будуть такі ж посібники для ОТГ, для сіл, селищ, інших населених пунктів. Ми спеціально включили в назву, що це посібник для міст, громад і громадян, які, ну, означивши, що міста є основними чинниками
антропогенними і зміни клімату, і інших негативних явищ. Ми хочемо також дати можливості всім доєднатися до цієї ідеї зеленого курсу і знайти своє місце в ній. І сподіваємося, що цей посібник буде корисним абсолютно не тільки для тих, хто проживає саме у містах. Трошки хочу дуже коротко сказати про наші організації, оскільки ми виконували цю роботу в рамках своєї і співпраці, і роботи саме в наших організаціях для того, щоб послідовно продовжити їхні стратегії. 350.org – це глобальний кліматичний рух, який мобілізує до боротьби з кліматичною кризою. Ми реалізуємо кампанії громадського впливу, які спрямовані проти викопного палива, і ми підтримуємо кліматичних активістів по всьому світу. Наші партнери та колеги – це ресурсоаналітичний центр «Суспільство і довкілля», теж громадська організація аналітична, яка створена вже доволі давно, має успішну історію існування і проводить незалежні дослідження і навчально-інформаційні заходи в Україні і регіоні Східної Європи, Кавказу та Центральної Азії. Перед собою ви зараз бачите структуру нашого посібника. Одразу скажу, що ви будете мати лінк, зможете завантажити усіх бажаючі і користуватись ним вільно. Я ж хочу сказати про мотиваційну частину, для чого він нам саме зараз, крім того, що це просто книжка, так, дуже важливого змісту, цікавого, але для чого він нам просто зараз, яку практичну цінність він несе для нас і для міст, і для тих, хто буде його брати і реалізовувати. Ну, найперше, що хочу сказати, у нас є дуже великі перспективи щодо досягнення кліматичної нейтральності до 2050 року. Чому я вірю, що це реально? Кажучи нас, я кажу про Україну в першу чергу, але Україна складається з населених пунктів, з громад і громадян. І ніколи, навіть якщо уряд прийме дуже багато важливих документів, ми без участі міст, громад, громадян не досягнемо цієї цілі. Але надихає також те, що конкретно приклад, який я побачила, відбувся у співпраці Євросоюзу із Західними Балканами. Західні Балкани – це країни, які переживали великі політичні перетворення, потрясіння, недемократичні режими. Вони практично сидять на вугіллі, у них величезні родовища вугілля, низька екологічна культура, низька взагалі величезна кількість людей, хто палить печами і в цих печах спалює вугілля. Тобто і забруднення повітря найвище в Європі, але що сталося з ними? Євросоюз, розуміючи, що кліматично нейтральний континент не станеться, і зелений курс не станеться, якщо частини цього континенту Європи випускати своєї уваги, зараз цілеспрямовано підтримує країн з тими економіками, які розвиваються, з перехідними економіками, країн як наша, країн як Балкани. І в Балканах відбувся значно більший прогрес у тому сенсі, що в квітні цього року прийнято зелену адженду для Європи, яка передбачає конкретну цілеспрямовану співпрацю і підтримку Євросоюзом для того, щоб ці кілька країн, такі як Сербія, Боснія, Косово, Герцеговина, Словенія, інші такі маленькі країни з великими проблемами кліматичними досягли кліматичної нейтральності. І не просто Євросоюз щось декларував. Він взяв на себе зобов'язання, і зараз Європейський інвестиційний банк розробляє дуже прицільно стратегію фінансування таких перетворень, бо розуміє і прямо визнає, і вкладає в офіційні документи, що це буде зробити дуже складно. Зважаючи на цей приклад, він мене неймовірно взагалі надихнув, оскільки Україна на значно кращому шляху, якщо нас порівнювати із країнами, про які я щойно говорила. В Україні вже розробляється національний план по клімату та енергетиці, який Євросоюз визнає основою для скорочення викидів до 30-го року і досягнення кліматичної нейтральності до 50-го року. Це вже дуже потужно. Україна, Грузія і Молдова зараз дуже швидко крокують до того, щоб зелена угода в нас була впроваджена. Нам залишилося ще зовсім трохи. І зрозуміло також, що незважаючи на те, що у нас співпраця з Євросоюзом зараз не є дуже активна щодо самого зеленого економічного розвитку, скажімо так, бо це більше відображає процес, який зараз відбувається, процес розвитку і створення нової стратегії, але в Україні є всі шанси. І не просто бути джерелом там зеленого водню, так, і країною, з якої Євросоюз буде брати зелену водневу енергетику, але використати все таке необхідне, що ми можемо взяти від Євросоюзу, теж вимагати і отримати таку подібну зелену адженду, яку Євросоюз розробив для Балкан, і те саме фінансування, і робити перетворення в своїй країні.
А ще одна ключова думка, яку я тут хочу теж сказати, вона важлива для того, чому цей посібник саме зараз нами розроблений і чому саме зараз ми його презентуємо, це те, що, безумовно, перетворень без нас не станеться. У нас скоро будуть відбуватись вибори, до нас прийдуть нові, сподіваємось, люди. Сподіваємось, що ці люди в міських радах, на посадах очільників, очільниць міст, вони будуть з прогресивними зеленими поглядами. Тому що, насправді, рецепт, як впровадити зелений курс і зелений економічний розвиток в конкретному місті, дуже простий. Про це вже хтось питав, я бачила це, як внести в бюджетну програму, що треба зробити, як внести в програми. Все дуже просто. Внести в будь-які програми як стратегічну ціль. Якщо є стратегічна ціль закріплена, то, відповідно, під неї треба розробляти механізм, як цю стратегічну ціль фінансувати, розвивати, які треба проводити заходи для того, щоб цього досягнути. Тому я рекомендувала би в першу чергу цей посібник використовувати практично, брати з нього тези, положення і в прямому сенсі вимагати від місцевих кандидатів, що давайте, пообіцяйте нам зараз щось, що ми зможемо потім використати в майбутньому. А чи буде у нас зміна клімату і протидія зміні клімату стратегічною ціллю, коли ви будете мером міста? Це дуже важливо запитати. Я хочу сподіватися, що я вже достатньо вам розкрила таку мотиваційну частину і практичну користь від цього посібника. І хотіла зараз уже повернутися до структури. Ми з Наталою визначили, коли планували тільки роботу, визначили, що доцільним буде зробити 8 розділів, оскільки зміна клімату, вона наскрізна і проходить через кожен розділ. Ми зупинились на адаптації в першу чергу і розглянули такі питання. Останні тенденції, відповідно до Європейського зеленого курсу, чому це важливо саме для українських міст, приклад європейського міста успішний, приклад українського міста успішний. І тут я дуже щаслива, бо ми мали можливість згадати наших дорогих колег, усі ті маленькі і немаленькі українські організації, громади, активних людей, які роблять своїми руками вже такі зелені трансформації, зелені зміни. І це дуже приємно і надихаюче. І п'ятий розділ, він такий дуже практичний і говорить про наступні кроки для міст, які мають статися для того, щоб можна було досягнути практичного результату. Завантажити посібник можна тут, у вас буде презентація, вам буде доступна повна редакція. Користуйтесь, будь ласка, і тримайте з нами зв'язок. Ми будемо дуже раді чути про те, наскільки успішно вам це вдалося. Чому нам взагалі потрібні зелені міста трошки ширше? В корінь проблеми хочу теж заглянути, коли говорю про потрібність посібника. Про те, що може ми насправді не дуже усвідомлюємо завжди, бо коли включаємо світло в себе вдома, але насправді спалювання викопного палива – це 90% усіх викидів вуглецю від людської діяльності. І зрозуміло, що його потрібно скорочувати, бо без нього зеленої трансформації у нас не відбудеться. Без того, щоб ми скорочували своє споживання, і багато хто це робив, промисловість також. Міста споживають понад 2/3 світової енергії і продукують понад 70 глобальних викидів СО2. Незважаючи на те, що міста загалом займають 36% території, я ще можу додати. Тобто тут теж можна порівняти і прийти до висновку, що якими забруднювачами є міста. В Україні на сьогодні налічується 461 місто, в яких проживає майже 70% усього населення України. Це для картини, яка трошки більше дасть нам зрозуміти про, власне, чому. Чому ми робимо акцент на містах і на громадах та громадянах, зокрема? Як взагалі тут означено на наступному слайді, вже не буду на них дуже довго зупинятися, але про них теж можна більше прочитати, як можна взагалі відмовитись від викопного палива. Це такий ніби дорожня карта, план широкий, в якому можна знайти собі багато ділянок роботи для різних організацій, для міських рад, для громад, для всіх, хто активний і небайдужий. Це, по-перше, що треба приймати відповідні політичні рішення і висувати вимоги від
виборців до кандидатів на виборах, діючому уряду, працювати з міністерствами активно, працювати з депутатськими комітетами, що в нас уже теж відбувається, з президентом, парламентом, намагатися донести, ну, трансформувати зелену вимогу в політичну волю. Наступне, що треба зробити, ну, все вирішують гроші, насправді субсидії, інвестиції, і інвестиції можуть бути різними, можуть бути, ну, якби, валовий внутрішній продукт, ну, так, якби, теж тут хочу згадати, що не показник розвитку, оскільки може досягатися за рахунок інвестицій викопне паливо, а має досягатись на звороті, на побудові чистого виробництва і зеленої економіки. Ну, і тоді добробут буде зростати, а не просто, коли зросте ВВП в загальному. Це має значення і має різницю. Скорочення попиту на енергію з викопних видів палива і економічний тиск на виробників. Ну, це важливо. Я розумію, що виробникам і так нелегко, ніхто не хоче, щоб вони, ну, перестали існувати, але вимога повинна бути, що, по-перше, ну, перестати використовувати енергію з викопних видів палива, трансформувати, змінитись, перейти на інші чисті види енергії і не жаліти грошей на зелену трансформацію, на відновлюючі довкілля технології, на розробку вловлюючих технологій вуглецю і на очищення атмосферного повітря, на все інше. Тому що довго так тривати не буде. Створення системи торгівлі викидами, комбінованої з податком на викиди вуглецю, уловлювання і захоронення вуглецю від спалювання викопного палива, врахування, вимірювання, звітування кліматичних ризиків у господарській діяльності. Поки що в нас до цього тільки великі банки приходять, але це треба буде всім робити, і малим підприємцям також. Дуже скоро місцеве кліматичне лідерство громад і громадян у досягненні цілей зеленого курсу. Я вже говорила про це, тому зупинятись не буду. Готова деталізувати у питаннях. Також на наступному слайді ми, як команда 350, хочемо представити вам вимоги по зеленому курсу у містах до кандидатів і кандидаток на місцевих виборах. Я не буду про них детально розповідати, зважаючи на те, що хочу ще почути ваші запитання і ваш зворотний зв'язок, але можна завантажити ці вимоги на нашому веб-сайті, теж користуватись ними, читати, використовувати. Вони виглядають ось так. Це фактично лист, який складається з двох частин, визначає питання, які мають бути обов'язково в політичній програмі і подальшій роботі кожного прогресивного політика чи політикині, і конкретні вимоги, що саме конкретні, дуже маленькі практичні рішення, одне з яких або кілька можна пропонувати і адаптувати саме під своє місто, під потреби своєї громади та свого міста. А що ж таке зелений курс у містах? Зелений курс у містах, перш за все, це трансформація соціальної... Ой, не бачу, де у мене текст, але це дорожня карта місцевих реформ задля подолання кліматичної кризи та кліматичної несправедливості. Що взагалі, ще крім цього, означає зелений курс у містах? Це сукупність відповідних документів, які, як я вже казала, повинні бути відображені в стратегічній цілі у програмах, уже в тих, які існують. Це теж нормальний шлях адаптувати кліматичну потребу до існуючих програм, але це треба робити комплексно. Або ж можна пройти правильний шлях, комплексний, і створити, розробити нові документи, якими можуть бути кліматична стратегія, план дій сталого енергетичного розвитку та клімату. Окремі громади вже мають його, бо співпрацюють з угодою мерів. Місцева програма енергетичного переходу та адаптації до зміни клімату, стратегічна оцінка переходу, переходу на енергію з відновлюваних джерел, моделювання можливих сценаріїв енергетичного переходу, ну і те, про що я вже казала, політична воля та політична стратегія. Що ще необхідно містам? Як ми бачимо це, зважаючи на вже кількарічний наш досвід роботи з українськими містами, як організації, ми працювали з багатьма містами, хотіли б ще з більшою кількістю міст, але дуже розраховуємо на те, що міста будуть доєднуватися, запозичувати кращі практики співпраці. І зрештою у нас є створена коаліція «Енергетичний перехід», яка діє зараз дуже ефективно, тому я внесла дані, як можна приєднатися до адвокаційної роботи у коаліції. Будь ласка, пишіть і доєднуйтеся, вам дадуть відповідь і доєднають вас до спільної роботи. Також, крім цього, можна ще, і не можна, а треба, уже однозначно потрібно, тому що
ну, вимоги Євросоюзу доволі жорсткі для того, щоб досягнути кліматичної нейтральності. І, в принципі, остання вимога – це зараз скоротити викиди на 55% до 2030 року. В Україні це дуже важко зробити, але потрібно працювати в напрямку відмови від вугільних ТЕЦ та ТЕЦ, що вже відбувається, ведеться партнерська робота на сході України, так само, як і у напрямку справедливої трансформації вугільних регіонів, яка є складним соціальним питанням, але має відбутися. Перехід на 100% енергії з відновлюваних джерел. У нас є міста, які проголосили про перехід і намагаються реалізувати заходи послідовно, стараючись це зробити. Але, звичайно, що основною перешкодою в їхньому русі є саме така розрізнена державна політика, яка не завжди створює стабільність, сталість для того, щоб в регіон приходили зелені інвестиції, для того, щоб зрештою відбувався розвиток ще якоїсь енергетики, крім традиційної. Ось тому тут треба дуже потрібні зусилля всіх для того, щоб змусити уряд перестати вважати нафту, вугілля і газ як основними ресурсами на наступні 20 років, бо так не є, і ми будемо на обочині Євросоюзу, десь на узбіччі, і ніколи не будемо мати можливості для розвитку. Це, ну, якби зовсім не в наших інтересах. І інвестиції у ВДЄ, а не у вугілля і нафту і газ, я про це вже говорила. Також хочу трошки показати вам, які саме конкретні рекомендації, тому що допускаю, що саме рекомендації, мабуть, вас цікавлять в першу чергу, що практичного, у нас багато практиків сьогодні, які рекомендації можна, що можна зробити, і ми, як вже Наталя казала, я хочу трошечки деталізувати, що ми саме тут пропонуємо зробити, на прикладі ВДЄ саме, але такі рекомендації розроблені нами для кожної з 8 сфер зеленого курсу. Це, по-перше, стратегічні чи політичні рішення і процеси. Ну, по-перше, це відомий процес, коли для того, щоб побудувати якусь стратегію, ми повинні оцінити, що у нас уже є і як ми прийшли до тої точки, яка в нас зараз є. Крім того, маємо розробляти нові стратегії, ставити стратегічні цілі і розробляти сценарії по переходу на ВДЄ для кожного окремого міста. Крім того, ефективні фінансові рішення, ну, треба шукати кошти, треба шукати, за які кошти зробити ці перетворення. Я вже сьогодні говорила про те, за які Європейський інвестиційний банк, якщо Україна візьме цей курс для себе, знайде кошти для перетворень, бо ми країна, яка економіка якої ще не спроможна сама це зробити. Але ж треба прийти в точку цю, і це завдання нашого і відповідних міністерств, і уряду допомогти нам опинитися у точці, де Євросоюз розробить для нас зелену адженду, теж зелений порядок денний. Переспрямувати кошти субсидування вугільної сфери на розвиток відновлюваної енергетики. Нормативно-правові механізми, інакше кажучи, законодавство, яке буде підштовхувати мешканців та мешканок до зелених енергетичних рішень у сфері ВДЄ. Це можуть бути різнопланові рішення, як економічні стимулюючі механізми, так, наприклад, якісь знижки, пільгові кредити і так далі, так і негативні санкції, як штрафи і інші заходи негативного економічного впливу. Ну і енергокооперативна форма інвестування, як така, яка найбільш увидає, як така, яка найбільш є доступною. Партнерство зацікавлених сторін – це вивчення досвіду європейських міст, що ми вам теж трошки пропонуємо зробити в цьому посібнику. Партнерство між містами в Україні, приєднання до угоди мерів, приєднання до коаліції «Енергетичний перехід» і підписання меморандуму про співпрацю і партнерство з сусідніми районами ОТГ. І останнє – це інфраструктурні рішення, це те, що ми називаємо, ну, демонстраційними проєктами. Взагалі, користь демонстраційних проєктів є дуже велика з одного боку, оскільки вони наочно демонструють, що це є можливо, і це рішення працює, а з другого боку, вона трохи є ризиковою в тому сенсі, що вона так може не викликати, ну, трансформацію по принципу доміно, вона може так і зупинитись на цьому одному демонстраційному проєкті, але український досвід свідчить про те, що ми дуже добре мультиплікуємо і втілюємо хороші рішення, в тому числі енергетичні. Тобто цей досвід для нас є хороший, він підходить. Розбудова розумних енергомереж, впровадження систем зберігання електроенергії, сонячні та вітрові електростанції та теплові станції на біопаливі. Ну, тут я не можу утриматись від того, щоб не зробити відсилку до
процесу, який відбувається навколо видає, також треба впливати на нього всіма можливими способами, щоб знайти розумний баланс і галузь не знищити, але разом з тим створити можливість для її нормального фінансового розвитку і пріоритетності для уряду. Тут я хочу зробити маленький анонс, який прямо стосується і теж посібника, і роботи, бо він теж пропонує конкретне рішення. Сценарій переходу Житомира на 100% енергії з відновлюваних джерел до 2050 року. Він готовий. Ми зможемо його презентувати. Це велике дослідження, близько 90 сторінок. Ми також плануємо його зробити доступним для абсолютно всіх, і може міста захочуть використовувати його як зразок, щоб рахувати свої базові сценарії, бо в ньому розраховано аж 4 сценарії, один базовий і 3 різні відповідно до різних умов політичних, соціальних, економічних. Отже, ми будемо дуже раді поділитися і слідкуйте за нашими анонсами, будь ласка. Це я вже... Останній слайд, вже не так багато залишилось. Тут ми зібрали для вас приклади. Не будемо зараз по них говорити, але я просто скажу один висновок, який випливає з того, що коли проглянеш одну колонку і другу, Європейський Союз – це приклади по адаптації, енергоефективності, ВДЄ, нульовому забрудненню, інші. Вони є дуже цікаві, тому що але ось який висновок у мене виник. Чому дуже цікаві? Тому що там ідеї дуже цікаві. Вони прості, але може ви зможете теж використати їх для себе. Вони доволі легко реалізуються і надихають людей, об'єднують людей. Наприклад, городництво у школах, дитячих садках, яке здійснюється силами громади. Праворуч – це наші українські приклади. Можливо, ви пізнаєте там себе, ми будемо дуже раді, тому що ваша діяльність є дуже важлива і в неї помітною. І, будь ласка, продовжуйте її робити. І ми будемо брати з вас приклади і використовувати здобутки, і поширювати їх. Один висновок, яким я хочу підвести підсумок під оцим же таким пунктом «Успішні кейси». По-перше, успішні ці всі кейси, вони надихають на перемогу, на роботу, на те, що це можливо, і я теж можу зробити так само. Це один ефект. Другий ефект, який я побачила, коли аналізувала вже таку загальну картину прикладів, це те, що в Євросоюзі дуже багато сили в реалізацію таких практик, по-перше, вкладає місцева спільнота, місцеві агенції розвитку, які діють при, умовно, місцевих органах управління. Вони мають на це час, вони мають на це кошти, вони мають людей, і вони допомагають громаді. І всюди вони діють спільно з громадою, з громадськими організаціями. Включаються міські органи влади, так само у всіх випадках практично. У нас же ця синергія трошки, нам ще треба трохи працювати в цьому напрямку, оскільки завжди в нас є і сторона, яка ініціює, і є сторони, які роблять менше, або включаються менше, або роблять тільки під тиском, коли вже там вимагаєш програми захисту зелених насаджень, і нарешті через 2 роки вона вже приймається. Так? Тому тут нам ще є куди розвиватися, але сподіваюся, що вже ці приклади, які є, надихнуть вас для того, щоб ми разом зробили ці перетворення успішними. І в мене все. Дуже вдячна. Якщо будуть запитання, ми відповімо. Дуже дякую, Світлано, за твою презентацію і за анонсування презентації сценарію переходу Житомира на 100% ВДЄ. Так, насправді це дуже важливий зараз не тільки для Житомира, а й для України документ. Там все пораховано, вартість переходу, скільки це буде коштувати, як це буде здійснюватись. Тому слідкуйте за анонсами, це буде орієнтовно в кінці вересня, на початку жовтня відбуватися. І, мабуть, ми перейдемо до блоку питання, я так думаю. Так? Якщо у вас є запитання, ви можете їх зараз писати в чаті. Якщо у вас їх не буде, то в нас є питання, які були в реєстраційних формах, і я думаю, що спікерки тоді зможуть на них відповісти. Давайте тоді, можливо, Світлано і Наталія, ви почнете відповідати на ті питання, які були в реєстраційних формах, і по ходу, якщо будуть гості ще з'являтися питання, вони їх будуть надсилати
в чат. Добре, наскільки я знаю, ви їх розподілили вже між собою, так? Ті питання, які були. Тому хто хоче розпочати? Юлю, я пропоную взяти, є запитання з чату, візьмемо, а тоді, якщо не буде з чату, то будемо йти за тими, які ви маєте в реєстраційних формах. Було запитання, зараз я його шукаю від пана Андрія Демиденко, що українська стратегія якраз 60% до 90-го, то в чому діл? Насправді, ну, гарне питання, я говорила про Європейський Союз, але в контексті України однозначно ми, коли розпочинали цю тему, ми ну, так жартували, що щоб не вийшло так, що для України це буде тільки діл, але не грін. Тобто, що це буде собі така якась там угода, так, але далеко не зелена. І в цьому контексті, власне, так, те, що закладено зараз, воно не є амбітним щодо України, але зараз відбувається робота над другим національно визначеним внеском, і ми всі очікуємо, так, яка буде в нас фінальна позиція України, і сподіваємося, що вона буде набагато амбітніша, ніж те, що ми маємо зараз. Добре, дякую, Наталю, за відповідь. Я не бачу більше інших питань в чаті. Можливо, я щось пропустила, або в мене вимикався інтернет. Але, здається, більше немає питань, так? Тому ви можете відповідати на ті, які є в реєстраційних формах. Юля, ти зачитаєш ці питання, так? А, добре, я можу зараз зачитати. Можливо, поки Юля шукає, я пам'ятаю, там перше питання, воно було щодо взаємодії національної влади з місцевою владою щодо, власне, європейського зеленого курсу. Я хочу сказати, і вже неодноразово наголошувала в своїй презентації, що містам не треба чекати, так, поки щось буде зроблено на національному рівні. Звичайно, що в ідеалі це би було найкраще, коли є національна загальна державна політика, і тоді вона спускається нижче рівнем. Але з іншого боку, тоді є така загроза, що не будуть враховані якісь певні регіональні місцеві особливості. І дуже добре, коли міста і органи місцевого самоврядування, вони є проактивні в просуванні цих зелених ідей. Вони, звичайно, має бути співпраця і якась взаємодія з національною владою. Зокрема, це можна робити, коли розробляється національне законодавство. Ми слідкували за євроінтеграційними процесами, як відбувається виконання угоди про асоціацію в екологічній і кліматичній сфері. І бачимо, що насправді обласні органи влади, місцеві, вони не є активні. Навіть коли їх запрошують до коментування, навіть коли їх запрошують в робочі групи, вони часто є пасивні, десь там просто в робочій групі по замовчуванню і не надають своїх коментарів достатньо. Але це дуже важливо, бо таким чином враховуються регіональні якісь особливості, якісь особливі потреби того чи іншого регіону. Тому, якщо є представники, звертаюся, будьте активніші, коментуйте, насправді потім вам це все виконувати на місцях. Дякую, Наталю. Є ще такі питання. Які першочергові кроки мають провадити на місцевому рівні для реалізації зеленого курсу? Акти, рішення, стратегії, які мають прийматися в громадах? Світлана, так?
Так, я вже на це трошки сьогодні частково відповідала в презентації, але хотіла би ще сказати конкретно, що перше – це зробити зелений курс стратегічною ціллю в тій програмі, яка вже на даний момент є чи розробляється. Я знаю, що недавно розроблялися програми охорони навколишнього природного середовища і паралельно програму соціально-економічного розвитку міст, бо зараз критична межа 20-й рік, коли програми наново перерозробляються в областях України, зокрема, ну це можливість так крупніше підійти до цього питання. Або перше, включити ці стратегічні цілі до існуючих міських стратегій і визначити кроки, якими ці цілі будуть досягатися. А якщо немає відповідно такої можливості, чи вже стратегії, наприклад, не діють, закінчуються 20-м роком, тоді потрібно все одно планувати і розробляти таку своєрідну місцеву дорожню карту. Перше, це повинні бути кліматичні стратегії розроблені або кліматичні плани по клімату і енергії місцеві по аналогії з тим, який у нас має вже скоро бути оприлюднений у міністерстві. Це, до речі, також і така своєрідна відповідь на те, як міністерство може долучитись до місцевих ініціатив, не маючи місцевих органів на місцях, і просувати, втілювати ідею зеленого курсу. Оце якраз, по-перше, створювати національні документи, на які можна опиратися містам у тому, щоб розробляти свої власні стратегії. У нас таких документів очікується національний план у сфері клімату та енергетики і стратегія адаптації України до зміни клімату, але вона трохи буде пізніше. Є ще інші багато документів. Крім того, це є оцінка потенціалу, наприклад, переходу на відновлювану енергетику, оцінка вразливості міста до зміни клімату для того, щоб визначити больові точки, в які треба спрямувати стратегічну увагу і ті ресурси, які є в містах зараз, зважаючи на те, що є пандемія, і треба до цього адаптуватися також. Ну, коротко все, дякую. Дякую, Світлана. Здається, було там ще цікаве запитання про українську промисловість і бізнес, і про те, які це їм дає можливості, і які там створює якісь певні перешкоди в контексті європейського зеленого курсу. Насправді, ми коли готували свій аналітичний документ по європейському зеленому курсу, ми побачили, що якраз власне питання бізнесу є таким дуже серйозним і вагомим в контексті європейського зеленого курсу, і тому навіть підготували вже конкретні такі рекомендації для бізнесу по різних секторах. Також можу кинути потім посилання, хто більше цікавиться, щоб почитав, але якщо так відповісти загалом, то основна така перешкода чи загроза – це те, що відповідно до нових оцих правил, стандартів промислової політики Європейського Союзу будуть певні бар'єри для доступу українських і не тільки українських, інших іноземних товарів і послуг на ринки Європейського Союзу, які не будуть відповідати тим жорстким екологічним, кліматичним правилам. Тому, звичайно, що і це впровадження, прагнення впровадити карбонове коригування імпорту, ми ще не знаємо, в якій формі воно буде, тим не менше, це буде проблема для таких енергоресурсоміських галузей української промисловості, які, власне, є основою експорту України в ЄС. Тим не менше, оцю загрозу і перешкоду можна перетворити на перевагу українського бізнесу. Тому дуже добре, що наші асоціації зараз активно реагують на ці всі питання, вони обговорюють і карбонове коригування імпорту, і інші речі, і можливість використання якихось фінансових ресурсів, програм з боку Європейського Союзу. Тому що нам треба бути першими, хто перейде на такі стандарти, для того, щоб мати можливість зайняти ніші, які утворяться в Європейському Союзі, коли туди не зможе імпортувати свої товари Китай чи інші країни, які не перейдуть на жорсткі стандарти. Тому насправді цю загрозу можна розглядати одночасно як і можливістю для українського бізнесу. Дякую, Наталя. Насправді питань дуже багато. Я не знаю, чи ви встигнете відповісти зараз на всі. Можливо, якось частину ми ще публікуємо в публікаціях, в постах. Одне з питань також – як університети можуть сприяти переходу міст і громад до кліматичної нейтральності?
Я можу відповісти. Недавно розмовляла, ми проводили захід для європейських університетів якраз із Польщі, ну, з країн наших ближніх сусідів, Чехії, Угорщини, і були українські представники і представниці. Що я тоді зрозуміла з цієї розмови, що що нам варто би запозичити нашим університетам, вони мають величезний потенціал, і потенціал до розвитку, і потенціал до більшої участі у питаннях захисту довкілля, ніж, ну, я так дуже узагальнено говорю, бо в нас є різні університети, в нас є університети у сфері кліматології, так, клімату в Одесі, наприклад. Тому, ну, це однакового рецепту немає, але, можливо, навіть варто, якщо практично, то почати з таких університетських зелених політик по принципах зеленого офісу, намагатися впроваджувати, ну, таку міні-циркулярну економіку, такі зачатки її в університеті, розробити таку зелену політику і впровадити, витратити частину коштів, наприклад, на сортування сміття, так, на, наприклад, університети дуже часто мають багато територій, можна таких, можна садівництво, городництво міське і власне забезпечення локальними продуктами харчування, наприклад, можна продумати і залучити інвесторів до того, щоб якраз університети є хорошими прикладами для того, щоб якісь демонстраційні проєкти реалізувати в сфері чистої енергетики, наприклад, чи інші, ну і просвітництво, бо це дуже важливо. Функція університетів нести зелені ідеї до молодих людей, до старшого покоління, тому що вони мають для цього майданчики. Спасибі. Дуже дякую, Світлано. І от таке питання: як ще комунікувати, ну, кандидатам? Так, ми вже бачимо, що, до речі, частина людей, і які саме переймаються екологічними проблемами, в цьому році будуть балотуватися на місцевих виборах. І як саме екопроблеми комунікувати, от через проблеми, через житлово-комунальне господарство, транспортні проблеми, тобто більш зрозумілі, так, для населення, бо от говорять, що відгуку від виборців в Києві не дуже видно. Дякую за питання. Так, я бачу, воно є в чаті. Тут, ну, немає універсальної відповіді, тому що мені здається, що дуже залежить це конкретно від якого міста, в якому комунікувати, тому що є в нас дуже забруднені промислові міста, і мені здається, що там людям простіше доносити, тобто вони розуміють, бо це прямо впливає на здоров'я їхніх дітей, вони бачать, що діти хворіють, там мають якісь чи алергічні реакції, чи вплив там на органи дихання і так далі, і тоді можна робити цей наголос і прямо говорити про довкілля. Якщо міста плюс-мінус такі, ну, сприятливі в плані довкілля, то тут, звичайно, важче комунікувати, але це можна і обов'язково треба робити не загальними фразами, тобто не ми там за екологію, як нас люблять казати, так, екологію згадувати завжди, чи там ми за збереження природи, тобто мають бути це місцеві вибори. І це не має мають бути якісь такі загальні фрази, які є красивими в стратегічних документах. Тобто це мають бути такі дуже конкретні, чіткі, нехай невеличкі ініціативи, які для людей міста є важливими. Тобто це може бути, не знаю, відновлення парку, який давним-давно занедбаний, і там ніхто, всі бояться туди ходити, там збираються якісь невідомі які люди. Тобто якщо кандидат пообіцяє, що от ми будемо працювати, власне, над відновленням цього парку, і це буде корисно для мешканців. І я думаю, що ця ідея піде. Чи там створення якихось креативних просторів, чи там закриття центру від на вихідні, від руху машин, чи якісь такі зовсім дрібні речі, які можна пообіцяти, і я, ну, і звичайно, потім виконати. То я думаю, що вони більше підуть, ніж якісь загальні заклики і загальні гасла. Дуже дякую, Наталію. Ще є таке питання. Зараз, секундочку, дуже цікаво. Як з практики проїдання, виживання перейти до практики розвитку, тобто переходу на зелений курс розвитку? Тут мається на увазі, певно, саме на місцевому рівні. Так.
можу відповісти. І перший крок до цього, ну як би воно не виглядало так доволі дивно, це змінити свідомість, тому що як перейти від споживацького такого відношення, змінити свою споживчу поведінку. Це перший крок, найближчий. Щоб ми, як робити, щоб ми не проїдали, це дуже складне питання, тому що, як правило, ми проїдаємо і не свої кошти, ми проїдаємо кредити, міжнародні запозичення, які потім будуть повертатися у багатократному розмірі. І виходить так, що зараз, прямо зараз ми не можемо, оскільки нам треба на соціальні потреби, так ми не можемо виділяти на потреби ті, які більш таки довго, ну, виправдаються у довготерміновій перспективі, як, наприклад, перехід на кліматично нейтральну економіку. Ну, для цього потрібна, ну, така, знаєте, це такі слова дуже такі стереотипні, але це правда потрібна. Потрібна докорінна реформа економічної цієї системи, в якій ми зараз живемо, і тієї політики, яка економічної системи стосується. Не вдаючись такий детальний аналіз, що ми ще зараз можемо зробити, та, як мінімум, просто переписати ті урядові програми, які зараз є і по виходу з кризи COVID, і розподілу коштів, і по напрямках розвитку української економіки, які ми маємо. Тому що я раніше їх аналізувала, і вони передбачають, наприклад, там за 5 років зростання ВВП на скільки там 20-30%, це трохи давніше було. Але це все одно, ну, не розвине нас, бо я вже сьогодні казала, що ВВП, воно складається з кількох компонентів, які можуть бути різними. Це виробництво, це інвестиції, це вартість зарплат і коштів, які витрачаються на утримання соціальної сфери. І залежно від того, що сюди додаси, ти на виході і отримаєш. Чому в нас немає так? Тому потрібно міняти економічну передумову, економічні підвалини, на яких ми є, а екологічні в першу чергу, тому що кліматична криза, вона вже дуже скоро настане, і якщо, ну, просто наше проїдання теж може закінчитися, тому що в кліматичної кризи наслідки дуже будуть страшні. Добре, дякую. І ще таке питання було, яка роль молоді саме в реалізації зеленого курсу? Можливо, я ще декілька слів доповнення того, що казала Світлана про це наше проїдання. Так, мені здається, що часто це більше така відмовка, і ми до неї звикли говорити про те, що в нас немає грошей, в нас криза, але насправді це замкнене коло, і колись це треба перервати, і треба це вирішити. Тому що останній приклад, коли Мінпромрозвитку говорить про те, що давайте ми відкладемо імплементацію екологічних директив, тому що вони дуже вартісні, і в нас немає на це коштів, і скоро весь наш бізнес, вся промисловість закриється. Але насправді, якщо подумати, якщо підприємства вкладуть гроші в модернізацію, так, в якісь зелені інновації, інші речі, будуть стратегічно дивитися на це, шукати там і фінансові інструменти в тому ж Європейському Союзі, то вони втратять набагато менше, ніж якщо їм закриється ринок в Європейський Союз для збуту своєї продукції. Тобто це можна розглядати і таким чином, що не треба шукати відмовки, що ми бідні і не можемо, а треба шукати можливості і розвиватися. Щодо молоді в питаннях зміни клімату і загалом в екологічних питаннях, хочу сказати, що коли ми 2 роки тому проводили опитування соціологічне всеукраїнське і власне, в нас був там поділ на повікових групах, можна було побачити там і по питаннях ставлення до довкілля і по впровадженню екологічних практик. Ми були дуже здивовані, тому що насправді є така думка про те, що молодь, вона завжди прогресивна, вона завжди попереду. І коли ми отримали результати, ми думали, що ми зараз побачимо дуже велику різницю в поведінці, в відповідях, так, молоді, цих вікових груп молодих і старших, що вони будуть прогресивні, і насправді так не виявилося. Тому дуже велика ніша, і дуже добре, що в нас є багато таких громадських ініціатив, які залучають молодь, які намагаються щось робити, якісь практичні речі робити. Мені здається, що власне так і треба залучати молодь до таких якихось конкретних практичних ініціатив, щоб вони бачили там не просто посидіти, поговорити,
потусити, це добре. Але коли вони бачать конкретний результат, що ось це зробили ми, там ми це прибрали, чи ми це почистили, чи ми це посадили, воно реально впливає і впливає позитивно, власне, і на підвищення екологічної свідомості. І також оці всі приклади, які є з Європейського Союзу, коли молодь виходить на ці такі великі мітинги, страйки і виступає за питання зміни клімату, тому це все також треба нам розповідати, пояснювати, залучати. І дуже дякую, Наталю. І це буде останнє питання. Хотілося просто ще додати, як це змінити. Так, ну, наприклад, інакше проголосувати на тих виборах, які будуть, інакше готувати вимоги до кандидатів, які будуть, так, більш ретельно. Тому що, в принципі, раз за разом приходять більш-менш одні ті самі люди, які знають, як приблизно по одних і тих самих схемах освоювати місцеві бюджети, і все. І тому все відбувається по одній дуже схожій схемі. Тому просто треба, як це не банально звучить, взяти і змінити один раз підхід. І останнє питання – це які зміни у структурі бюджетних програм соціоекономічного розвитку міст мають бути зроблені вже зараз для реального забезпечення переходу до екологізації секторів економіки, а також у структурі регіональних стратегій, тобто саме щодо напрямків, заходів, системи цільових та результативних показників? Ну, таке трохи складне, але цікаве питання. Я відповім, оскільки я бачила це питання і вже згадувала про нього сьогодні, і встигла ще переглянути кілька якраз програм, про які йде мова, з чого вони складаються, їхній зміст, пріоритети Києва, кількох інших міст. І що хочу сказати, я вже відповідала на це питання, хочу просто звернути увагу, що кожна така програма містить стратегічну мету, і ось у цій стратегічній меті має бути написано те, мають бути прописані якраз сфери, які потерпають від зміни клімату, про які ми сьогодні говорили. Оці самі 8 ідей, треба їх всі або не всі, або обрати, які найбільш актуальні для міста, і які, на які можна знайти кошти, на які кошти, до яких можна залучити співфінансування, також чи десь отримати якийсь отримати грант. Це зараз також можливо і доступно, не просто, але зміни все одно можливі, але треба почати з формулювання стратегічної мети, заходів і тоді вже бюджетування. Дякую. Можливо, Наталю, вам ще є що додати? Ну, можливо, не по бюджетах, але в контексті тих прикладів, про які каже Світлана, є в нашому посібнику, ми його назвали 8 ідей, насправді ідей мільйон. Ми, коли намагалися відібрати ці приклади для посібника, ми вирішили, що буде на кожну тематику одне з європейського, з міста ЄС, і друге з українського міста. Ну, і відразу домовилися, що треба писати про такі приклади, про які ще не писали в нас десь українською мовою, щоб те щось було новеньке, і було насправді дуже важко відібрати. Є цілі бази даних, теж можна посилання побачити в посібнику, по тих прикладів, які ми взяли, де, ну, просто були цілі проекти, і вони збирали оці всі приклади європейських міст. Іноді вони дуже прості. Тобто коштів фактично там, ну, мінімально, але можна робити дуже класні речі. Я не знаю, там банально для зменшення відходів в їдальнях. Це був приклад бельгійського міста. Вирішили, що дітям, бо проводили дослідження, що дітям до їжі треба давати червоні помідори, а не жовті, тому що червоні викликають апетит, і діти тоді практично все з'їдають і менше відходів. Тобто це ж абсолютно нічого не коштує, але класна ідея. Тому таких ідей мільйон, не 8, і всі їх можна використовувати. Дуже дякую, Наталю. Так, ще хочу наостанок додати, що
Насправді дуже багато залежить від місцевих команд. Давайте подивимось на міста, де є хоча б невеликі команди людей, які горять бажанням змінювати свої міста. Так, це енергоменеджери, енергоменеджерки, це якісь люди в інвестиційних відділах, можливо, в відділах ЖКХ. Можемо побачити це на прикладі Житомира, Вінниці, Долини, уже багатьох українських міст. Так, і чим більше таких людей з'являтиметься в місцевих радах, тим швидше відбуватимуться зміни, тому що кошти насправді є. Їх потрібно залучати, їх потрібно вміти залучати, знати англійську мову, знати процес написання заявок, комунікувати з донорами, з інвесторами. Ну, я впевнена, що тут зараз на вебінарі є багато людей, які цим займаються і розуміють те, що я говорю. Просто потрібно реально, щоб на місцевому рівні приходили люди, які горять бажанням ці всі речі робити. І потрібно, щоб стратегічні документи, щоб плани дій, це не були просто документи на поличці і для галочки, щоб це були документи, які реально використовуються, які виконуються, і тоді все буде йти просто зовсім іншим шляхом. Дуже дякуємо вам сьогодні за участь. Вебінар вже є в запису на сторінці коаліції, також на сторінці 350.org. Всі презентації будуть надіслані і матеріали, які є. Також слідкуйте за анонсами. Я думаю, якщо ви не проти, то ми можемо також запросити вас на презентацію сценарію для Житомира. Можливо, це також знадобиться в вашій роботі. І дякуємо за участь, дякуємо дуже спікерам за ваші презентації. Ну що ж, зеленого курсу всім нам і нового попутного вітру. Всім гарного дня. Дякую.